Шахта Курахівська. Більшість гірників тут сидять без роботи і зарплати. Понимаете, безысходность, тупик. Если у нас было осенью 1250 рабочих, сейчас, по-моему, 840. И надоели долговые книги, это не жизнь. 21 век, а люди хлеб покупают под запись в магазинах. По вуха в боргах не лише гірники на Донеччині, усі державні копальні. Більшість з них уже простоюють, вугілля не добувають. Причин кілька – карантин, заборгованість за електроенергію та головний біль інший. Своє чорне золото Україні стало непотрібним. На складах теплових електростанцій зараз знаходиться 2,8 мільйона тонн вугілля. Ніколи такого не було. Вугілля українське стало непотрібне. В той же час з Росії постачається електроенергія. Імпортоване російське світло – удар не лише по українським шахтарям. Теплоелектростанції працюють у збиток. Атомна та зелена генерація теж без грошей. Перша галузь економіки, яка почала проявляти кризові явища – це є енергетика. І якщо не втрутитися і не вирівняти ті проблеми, які є у енергетиці на сьогодні, то наступними галузями будуть ті, які енергію споживають. Промисловість і виробництво, те ще, яке залишилося в Україні, і житлово-комунальна галузь, і бюджетники – це, перш за все, лікарні. Без світла медики будуть як без рук. Жоден апарат не працюватиме. Про ту штучну вентиляцію легенів людей з коронавірусом доведеться забути. Зупиняться й знеструмлені насоси на водоканалах, каси і холодильники з продуктами у магазинах. Багато чого. Та припинити знищення енергетики зараз іще можна. Потрібно ухвалити декілька рішень. Перше рішення – це заборона імпорту електроенергії з боку Росії і Білорусі. Друге – призначення дієвого керівництва Міненерго. Третє – це налагодження стабільних поставок і збуту вугілля. Четверте рішення – це фактично ліквідувати додаткове податкове навантаження митне на експорт електроенергії з України. Ухвалювати ці рішення потрібно вже сьогодні, бо ж атомні станції, які найбільше енергії дають країні, уже затримують зарплату працівникам. На сплату податків і на закупи ядерного палива грошей теж немає.